Через трагедію в Одесі цього тижня вкотре постало питання, чому так часто в Україні палають дитячі табори або будинки для літніх людей. Останній випадок – пожежа у психлікарні. Семеро загиблих, серед яких медсестра і шестеро пацієнтів. Ми намагалися розібратись, чи мали вони шанс врятуватися, і якщо так, чому не вдалося? Трагедія в дитячому таборі «Вікторія», у пожежі гинуть троє дівчаток, трагедія у психіатричній лікарні, у понеділок у полум'ї гинуть семеро людей, більшість літні та немічні. Обидва випадки об'єднує місце – Одеса, а також причина. Належним чином не спрацювала пожежна сигналізація. Коли рятувальники прибули в лікарню, згоріла вже половина корпусу. Пацієнти і медсестра отруїлися чадним газом. Що хочу зазначити, що був пізній виклик. Підрозділи прибули через 6 хвилин, але вже приблизно до 300 квадратів було охвачено полум'я. Полум'я пішло по криші. Спробуємо розібратися, як взагалі повинна працювати така сигналізація. У Державній службі з надзвичайних ситуацій на прикладі звичайної лікарні показують. У приміщеннях димові датчики. У разі пожежі автоматично спрацьовує система безпеки і сигнал передається на пульт спостереження до спеціалізованого підприємства. Диспетчер сповіщає про пожежу ДСНС. Усе це відбувається не пізніше, ніж за одну хвилину. Що ж сталося у відділенні номер 7 психлікарні? Виявляється, сигналізація там хоч і спрацювала, але не була підключена до централізованого пульта спостереження. Тобто аварійний сигнал так і залишився в стінах корпусу, охопленого вогнем. Ми знаємо одне, що сигнал про пожежу до служби 101 не надійшов з пультової організації, а надійшов від медичного персоналу закладу. Може, знаєте, людський фактор, якась паніка, коли треба рятувати людей, може, було ніколи там нажати ту кнопку, да, та позвонити пожежну охорону чи до служби ДСНС. За систему протипожежного захисту в лікарні відповідає управління Одеської облради з майнових відносин. Тут кажуть, проект пожежної безпеки в закладі пройшов державну експертизу. Передбачається, що в майбутньому всі відділення буде під'єднано до єдиного пульту, але поки цього немає. Сигналізація змонтована лише в трьох корпусах лікарні, загалом їх близько 30. Мовляв, на весь заклад забракло грошей. Ще навіть до цієї трагічної події ми звернулися до обласної ради, до депутатських комісій, до обласної державної адміністрації щодо виділення додаткового фінансування. Ціна питання десь приблизно порядком 5 мільйонів гривень. Так чи інакше, прокуратура розслідує причини трагедії за 4 статтями, серед яких службова недбалість. Слідчі з'ясовують, можливо, люди все ж мали шанс врятуватись, якби сигналізація була підключена до диспетчерського пульту. Тож посадовцям загрожує кримінальна відповідальність. Якщо це було досить швидко і працівники ДСНС прибули миттєво, тоді цього не буде. Якщо виявиться, що невчасно, то, звичайно, тут буде причинний зв'язок. Тому ми зараз опрацюємо, які аргументи і причини були прийняті, в тому числі і державною експертизою, і іншими службовими особами, при використанні саме цього методу. А от правозахисник Георгій Блощиця не вірить, що хтось із чиновників відповідатиме перед законом. Він каже, ситуація в психлікарні майже один в один повторює обставини резонансного випадку в дитячому таборі «Вікторія». Ті самі проблеми з пожежною безпекою, інспектори ДСНС, які вчасно не звернулися до суду, щоб зупинити роботу закладу, а потім перекладання чиновниками відповідальності один на одного і нарікання на вічний брак грошей. Зараз починається, як би, м'яч в сторону друг друга. То есть, с одной стороны, говорится о том, что была масса нарушений, и вот у нас сегодня результаты, последствия. Абсолютно не извлечены никакие уроки из прошлого. Вся административная структура не реагирует, продолжает смотреть на это сквозь пальцы. Это говорит о том, что систему нужно менять. Ще один чинник, який міг вплинути на кількість жертв – брак медичного персоналу у відділенні. Ось працівниці 7-го корпусу, 2 з них рятували з вогню пацієнтів. Медсестри запитують, як 3 жінки серед ночі можуть винести на собі півсотні людей, половина з яких лежачі. І скаржаться, ніхто не йде сюди працювати через низьку зарплату. Я завжди говорила, що треба хоча б ще одну санітарку на ніч. Дуже важко. Это святуш, вы представьте, это только 3 раза в день переодеть, 3 раза в день покормить надо, потом выгулять, а потом надо убрать отделение. 3600 мы получаем. Скажите, пожалуйста. Это кто-то работает? Адским трудом.
Ніхто. Головлікар згоден, що має бути більше працівників на таку кількість хворих, але діє в межах законодавства. В відділенні на определенне кількість пацієнтів положено стільки-то медсестер і молодших медичних сестер. Здесь ми зробити щось в даній ситуації поки не можемо. Є ГЗОТ. Щодо безпосередніх причин займання, у ДСНС кажуть про підпал, можливо, ненавмисний. Медсестри ж упевнені, пожежу в лікарні влаштували спеціально, щоб у подальшому розчистити земельну ділянку під забудову. І це був поджог. От тут по забору йшло пламя, воно підійшло під навіс, по лагам пішло наверх, це тільки поджог. Тим часом напередодні родичі та колеги прощалися з Юлією Нікітою, медсестрою, яка на руках виносила з вогню літніх людей. Рятуючи інших, вона загинула сама. Юлії було 55 років. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці тижня, телеканал Інтер, Одеса.